Сьогодні обговоримо енергетичну тематику, зокрема питання енергетичної незалежності України. З нами народний депутат 9-го скликання Сергій Нагорняк. Пане Сергію, вас вітаю. Доброго дня. Я знаю, що ви представляєте все ж таки енергетичний комітет, і в цьому ракурсі хочу обговорити з вами таку тему. Сьогодні пролунало багато заяв щодо звільнення керівництва «Нафтогазу», зокрема пана Коболєва. В контексті того ми пам'ятаємо, що були перевірки «Нафтогазу» і були там все ж таки були проблеми щодо боргів великих і незрозумілого використання мільярдів гривень. Скажіть, будь ласка, в цьому контексті, як вважаєте, ви підтримуєте позицію виконувача обов'язків міністра енергетики таке щодо звільнення керівництва «Нафтогазу»? Знаєте, мені складно коментувати це питання, тому що інформація з'явилась буквально там вчора в пресі про ймовірне звільнення пана Андрія Коболєва. Наскільки мені відомо, там, ну, я тісно спілкуюся із компанією, із менеджментом компанії, із, був присутній, їздив в Харків на газовидобуток на Шабелинку і бачу, як компанія розвивається. І те, на якому етапі знаходиться сьогодні компанія, на мою думку, компанія рухається в правильному напрямку. Так, в компанії є якісь запитання. Запитання є там до надвисоких зарплат, запитання є до газовидобутку. Але справа в тому, що газовидобуток – це ну, надскладна річ. І для того, аби збільшити газовидобуток, потрібно провести хорошу якісну розвідку, провести геологію. І те, що я бачив на власні очі, цим компанія займається насправді. В Харкові цілий інститут займається газорозвідкою. Вони досліджують, проводять 3D-сейсміку за найсучаснішими технологіями. Компанія на сьогоднішній день отримала дозвіл на розробку і на розвідку в шельфі Чорного моря. Дозвіл, і компанія зараз буде займатися пошуком інвесторів для того, аби залучити інвесторів на газовидобуток в шельфі Чорного моря. Тому, на мою думку, це більш політичне питання і посада НАК «Нафтогазу». Ми часто чуємо про те, що там призначають Коболєва, звільняють Коболєва. Так, і це більше політичне, ніж питання до господарської діяльності керівництва. Але все ж таки, те, що Держаудитслужба виявляла порушення на мільярди гривень, це ж не політичне питання. В чому ж тоді справа? Якщо ви кажете, що все так добре в компанії відбувається, звідки тоді такі можливі збитки? Ну, на мою думку, компанія і керівництво компанії має точно допустити Держаудитслужбу, щоб Держаудитслужба провела і має дати спільну прес-конференцію і пояснити, звідки нарахувались ці збитки, і щоб керівництво компанії або спростувало, або підтвердило ту інформацію, в чому полягають ці збитки. Це саме господарська діяльність, і треба бачити цифри, і тільки тоді можна коментувати, і бачити, де нараховані збитки, і чути коментар, і бачити документи, якраз ті, які надасть компанія НАК «Нафтогаз». А чому ви тоді пояснюєте, що до «Укргазвидобування» не пропускають Держаудитслужбу? На мою думку, тут десь, крім фінансової складової, крім саме господарської діяльності, є політична десь мотивація, тому що ми розуміємо, що довгий час за крісло керівника компанії намагаються боротися там різні політичні сили і там фінансово-промислові групи. На сьогоднішній день це незалежна компанія, яка працює все ж таки на державу, яка сплачує величезну кількість податків до державного бюджету, є найбільшим платником податків, яка долучилася у 2020 році до боротьби з коронавірусом, яка стала першою компанією в Україні, яка закупила величезну кількість і засобів індивідуального захисту, і ШВЛ-апарати, і закупили монітори пацієнта, і допомагали насправді багато українським лікарням. Не тільки тим лікарням, які працюють на територіях, де видобуває компанія НАК «Нафтогаз», видобуває газ, але і лікарням по всій країні. І я це знаю на власному прикладі, тому що я звертався до компанії, вони допомагали лікарням і на мій округ, на Черкащині. Тому вони долучались насправді, і я думаю, що тут є питання десь в тому, що вони не допускають, але тут, на мою думку, все-таки більше політики, ніж фінансово-господарської діяльності. Але в той же час, у 2020 році «Нафтогаз» показав збитки. Ви кажете, що все добре в компанії. Так, я знаю, що НАК «Нафтогаз» за підсумками звіту показав збиток,
але збиток показав з тієї причини, що вони закуповували у Укргазвидобування в своєї дочки, викуповували газ за дорогою ціною. Цей газ відправляли на зберігання в українські газосховища, потім цей газ знову ж таки транспортували, і різниця в ціні показала цей збиток. З коментаря саме якраз з тих коментарів, які я чув від компанії НАК «Нафтогаз». Але це знову ж таки фінансово-господарська діяльність, в якій треба детально бачити цифри і тоді аналізувати і робити якісь висновки. Давайте повернемося до форуму взагалі. Ви сьогодні назвали 10 таких китів, як то кажуть, енергетичної незалежності України. Дуже багато було сказано щодо цього. Скажіть, будь ласка, все ж таки можете виділити 2-3 основних пункти, яких має дотримуватися зараз Україна, аби вийти з цієї такої кризи енергетичної? Ну, на мою думку, першочергово ми маємо збільшити власний газовидобуток. За рахунок чого це можна зробити? За рахунок інвестицій у розвідку, у хорошу якісну розвідку, інвестицій в модернізацію виробництва самого. У нас є на це кошти? Чи ми маємо звертатися до міжнародних організацій? Ні, ми не маємо звертатися, у нас є на це кошти. І компанія НАК «Нафтогаз», зокрема, має ці кошти. Компанія ОГТСУ, оператор газотранспортних систем України, теж має на це кошти. Вона б могла ці кошти давати цільовими на розвідку і на збільшення газовидобутку, на модернізацію саме якраз виробництва. Чому досі цього не відбувається тоді? Тому що ті кошти, які отримує компанія як прибуток, і ті кошти, які отримує уже зараз новостворене підприємство «Оператор газотранспортної системи України», ці гроші як дивіденди йдуть в державний бюджет, і далі вони там використовуються на багато галузей, там і на будівництво доріг, і на ковідовський фонд, і на забезпечення інших потреб. На мою думку, половина цих коштів має дивідендів іти цільовими там на збільшення газовидобутку і на енергоефективність. Тому що ці кошти, які заробляють компанії, вони не інвестуються назад в компанії, вони просто звідти вимиваються у вигляді дивідендів. Тоді, коли потрібно закривати питання там бюджету, коли дирка в бюджеті, ми йдемо до НАК «Нафтогазу», кажемо, заплатіть дивіденди, як було в кінці 2019 року, заплатіть дивіденди наперед за 2020 рік. Компанія НАК «Нафтогаз» закривала дирку 2019 року бюджету, сплачувала дивіденди наперед за 2020 рік. Ну, от постійно вимиваються кошти, да? Там ми бачимо, що є держава. З цим ковідфондом взагалі я промовчу, що відбувалося з цими коштами. Ви, до речі, казали про один з пунктів, це, зокрема, повернення облгазів саме до держави. От в контексті цього, що ми маємо зараз таку проблему, ми відкрили енергетичний ринок і маємо те, що взяться все ж таки продовжують працювати «Газбути» та облгази, і, на жаль, це стосується в більшій частині випадків саме облгазів пана Фірташа, як мені відомо. Так, скажіть, будь ласка, як змінити цей хід речей? Ну, ситуація тут надскладна, і, на мою думку, ми повинні прийняти вольове рішення і повернути облгази у державну власність. Чому? Скажіть, будь ласка, а олігархи на це погодяться, ви хочете сказати? Я думаю, тут повинно бути вольове рішення президента, парламенту вольове рішення. Тому що ми бачимо, що якщо ми цього не зробимо, ми завжди будемо залишатися в заручниках. В заручниках з двох причин. Перше, це та ціна, яку диктують монополісти, облгази диктують ціну на газ для населення. Це перше. А друге, не менш важливе, це те, що облгази відбирають і у НАК «Нафтогаза», і в оператора газотранспортної системи України відбирають газ, за який не розраховується. На сьогоднішній день облгази заборгували компанії НАК «Нафтогаз» і оператору газотранспортної системи України понад 100 мільярдів гривень. Це дуже зручно, коли брати наш газ власного видобутку, продавати споживачам, і споживачі, в свою чергу, розраховуються з облгазами, а облгази не розраховуються з НАК «Нафтогазом» і з оператором газотранспортних систем України. Держава не може зупинити постачання, тому що в заручниках опиняться люди, але в заручниках таким чином Фірташ і компанія тримає всю державу. За яких умов може відбутися цей розподіл, про який ви кажете? Я думаю, що все ж таки має бути вольове рішення за великим бажанням. Але юридичні механізми знайти можливо.
Пане Сергію, все ж таки, щоб зробити це вольове рішення, ми маємо щось запропонувати тим самим компаніям Пірташа. Що держава може запропонувати? Я не готовий зараз вам відповісти, що держава. Ну, питання складне, і тут потрібно радитися і приймати якісь. Таке стратегічно важливе. Як обранець народу, я думаю, ви будете це робити. Я перейшла тепер до такої тематики, як атомна, як ви мені сказали, це ваша тема. Найголовніше, скажіть, будь ласка, от в контексті того, що зараз відбувається в енергетиці атомній, відмикаються блоки просто, чесно кажучи, мені не зрозуміло, чи справді вони відмикаються через якісь причини, чи це все штучно. Можете пояснити, чому ми мали таку ситуацію, що 12 атомних енергоблоків, більшість з яких компанії ДТЕК, не працюють? Ситуація на сьогоднішній день в атомній галузі складна, але ну, я маю велике сподівання, що вона вирівняється. В чому складність цієї ситуації полягає? Протягом 2020 року за керівництва виконуючого обов'язки міністра пані Буславець був затверджений прогнозний енергобаланс на 2020 рік, яким штучно обмежили атомну генерацію. І цю генерацію, цю різницю віддали приватні теплові генерації. І що сталося? І що ми маємо, які на сьогоднішній день наслідки? Чому Україна на сьогоднішній день імпортує білоруську і, на жаль, російську електроенергію? Тому що влітку, коли були вимкнуті навесні і влітку атомні енергоблоки, по рішенню пані Буславець, енергоблоки були вимкнуті, а теплові електростанції спалили своє вугілля, яке вони мали б спалити взимку. Так. На сьогоднішній день запасів на теплових електростанціях вугілля немає. Атомні електростанції змістили свій ремонтний графік. І на сьогоднішній день працює, слава Богу, працює 11 з 15 енергоблоків. Хоча якби не вимикались вони навесні і влітку 2020 року штучно, то на сьогоднішній день, я сподіваюся, працювало б всі 15 енергоблоків, і в нас не було б потреби у імпорті білоруської і, на жаль, російської електроенергії. Що ми бачимо сьогодні? Сьогодні поспіхом завершують свої там ремонтні роботи на атомних електростанціях. Був увімкнутий там буквально вчора один із енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, і кілька тижнів тому був увімкнутий п'ятий енергоблок Запорізької електростанції, і таким чином вдалося збалансувати нашу енергосистему. І цьому ще придувала і така холодна зима, як цього року. Да, ми бачимо, що споживання у нас пікове, останніх, ну, найбільше за останніх там 6 років. А теплові електростанції якимсь чином, чи то умисно якось не працюють. На мою думку, це намагання якимсь чином шантажувати президента і владу, що от, ну, певні олігархи намагаються шантажувати таким чином владу, що от, ви нам збільшуєте десь ціну, і ви нам проголосуєте нашого міністра іншу, тоді ми запустимо енергоблоки наші. Да? Але слава Богу, що вдалося компанії, нашому національному оператору «Укренерго» збалансувати виробництво і споживання, і на сьогоднішній день ми так проходимо рівно цей графік. Якщо говорити про енергоатом, що до енергоатому теж дуже багато проблем, закидають і маніпуляції з боку енергоатому. От пан Вітренко запропонував таке вирішення проблеми, щоб встановлювали, саме продавали електроенергію по собівартості плюс 10% саме прибутку. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, це адекватна пропозиція? Справа в тому, що на енергоатом, ну і не тільки на енергоатом і на Укргідроенерго було покладено покладання спеціальних обов'язків. І по суті на них йде навантаження, забезпечення субсидованою електроенергією населення і покриття тарифу по відновлювальним джерелам енергії. Так. Це величезні кошти. І, це по суті, неймовірні це неймовірні кошти. І цей тягар на собі тягне енергоатом в більшості і в меншій мірі Укргідроенерго. Таким чином, енергоатом штучно загнали в борги. На сьогоднішній день держава винна, державні компанії, більше 20 мільярдів гривень. Так само, як і винні відновлювальним інвесторам. Ви прогарантований покупець, правильно? Так, я прогарантований покупець і про колишній енергоринок.
компанія, колишня так, державна компанія «Енергоринок», яка теж заборгувала «Енергоатому» 11,7 мільярдів гривень. І на сьогоднішній день компанія у величезних, має величезні збитки. І на мою думку, все ж таки компанія має забезпечувати українців там, дешевою електроенергією, але ця електроенергія має бути там не дешевша, ніж собівартість продукції, тому що ми розуміємо, таким чином компанія буде збитковою, вона не зможе інвестувати в модернізацію своїх блоків і забезпечувати безпечну роботу атомних електростанцій. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви зараз бажання влади змінити ситуацію? Чи все ж таки комусь це грає на руку і ніхто не хоче, от, зокрема, якихось радикальних кроків робити? Насправді я бачу бажання влади і бачу бажання президента змінити ситуацію. Президент достатньо добре в темі, орієнтується і абсолютно розуміє, як працюють зараз енергосистема України, хто маніпулює якимись речами, хто намагається шантажувати якимись речами, хто розповідав навесні минулого року, що той енергобаланс, який був затверджений, він був правильний. Президент розуміє, що то був обман насправді. Що, але він тоді повірив. Що його обманювали, ну, тоді переконували, що це має бути так. І переконували президента у підписанні меморандуму із інвесторами у відновлювальну енергетику, що з ними буде сталий розрахунок. Ми бачимо, що цього який немає. Який просто виявився такою незрозумілою річчю. Я критично підходив до цього меморандуму, і я тоді, спілкуючись із інвесторами у відновлювальну енергетику, пояснював, що насправді цей документ ми не зможемо виконувати, тому що немає джерел фінансування цього вашого зеленого тарифу. Ми можемо сідати за стіл і домовлятися. Так, держава гарантувала і держава має відповідальність перед інвесторами і має їх виконувати, але ми зіштовхнулися з тим, що нам не під силу, на жаль, таке навантаження. І ми маємо сідати з ними за круглий стіл і домовлятися. Або ми зменшуємо і робимо пролонгацію на кілька років, щоб зменшити там фінансове навантаження на рік на державу. Тому що на цей рік тільки більше 50 мільярдів гривень ми маємо розрахуватися різниця в тарифі по відновлювальним джерелам енергії. Нагадаю, ми спілкувалися з народним депутатом Сергієм Нагорняком. Я ж з вами прощаюся і до нових зустрічей на першому діловому.